Усіх вітаю на каналі «Подорожі залізницею». В цьому відео розповім про фірмовий поїзд «Чорноморець» номер 105-106 з сполученням Київ-Одеса. Відправляємося з міста Одеси і починаємо нашу розповідь. Поїзд 105-106 «Чорноморець» – це нічний швидкий експрес. Він входить до першого класу поїздів і має лише купейні та люкс-вагони. Поїзд долає відстань 630 км за 9 годин. Проїжджає такі станції Київ-Пас, Казятин, Вінниця, Жмеринка, Вапнярка, Крижопіль, Рудниця, Кодима, Подільськ, Роздільна, Одеса. Поїзд складається із нових сучасних вагонів, які побудовані в 2021-2022 роках на заводі КВБЗ у місті Кременчук. Ось так виглядають сучасні купейні вагони 2022 року. Купе дуже комфортне, полки широкі, у кожного пасажира є розетка і нічник. На других полках є спеціальна полочка для речей. Туалети сучасні, вакуумні і працюють навіть на станціях без усіляких санітарних зон. Санвузол має широкий простір, що буде зручно людям з інвалідністю. А такий вигляд мають вагони 2021 року випуску. В них їхав у зворотньому напрямку до Києва. На відміну від вагонів 2022 року, вони білого кольору, мають звичайний вузький туалет, хоч і вакуумний, а також лише одну розетку на верхніх полках, яка знаходиться над дверима. Полки широкі і вагон в цілому комфортний. На цьому все, дорогі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. До скорої зустрічі!